Кулемет ДШК, розповідають волонтери, досить важкий, трохи більше 30 кілограмів. На відстані півкілометра пробиває броню товщиною 2 сантиметри. Кілька тернопільських волонтерів-самоучок зі складу допомоги АТО, що Надністрянського, упродовж 2 місяців розробляли станок, який допоможе кулемету ДШК повноцінно запрацювати. Станки при Союзі були. Де вони ділися, я думаю, це питання більше до військової прокуратури. В даній ситуації ми маємо велику наявність кулеметів, але не маємо на що цей кулемет встановити. Тому що, якщо ви уявите, це 33 кілограми металу, от приблизно довжиною, як ця труба. І цю трубу потрібно встановити, частота вистрілів 600 вистрілів в хвилину. Тобто віддача досить серйозна, завдяки нашому компенсатору, тут він працює на пружині, віддача знімається і там, де ми випробовували, вона є нижчою, ніж автомата Калашникова. Перезарядка, це перезарядний механізм, защелкнув патрон, тут дві ручки стоять і пішла стрільба. Волонтери розповідають, виріб пройшов випробування у військових. Вони зауважень до нього не мають, а оскільки потреба у таких станках на Сході, кажуть, чимала, то тернопільські умільці планують налагодити виробництво. Якщо звернути увагу, тут досить багато металу, досить товстого, це 1,6 сантиметра, ця полоска 3 сантиметри. Тобто метал досить товстий і відповідно він досить дорогий. І його немає в наявності як брухту такого. Тобто, де можемо, там просимо, де можемо, там збираємо. Собівартість виробу 2-3 тисячі гривень. Нашій армії станки відправлятимуть безкоштовно. Тарас Білан каже, за день можна зробити 2-3 одиниці при наявності запчастин та металу. Тому є потреба у допомозі. Потрібні звичайні пружини від УАЗа, газорозподільчого механізму, Волги або Газона. Потрібні зварювальники, звичайні. Потрібні люди, які можуть працювати болгаркою. І, в принципі, по металу це метал 3 сантиметри товщиною плита, 1,6 сантиметра плита. Це основний метал, остальне все ми більш-менш маємо. З допомогою можна приходити на склад, що на вулиці Дністрянського, 10.